Як не намагалася кіпер місцевої команди захистити ворота, пропустили в цей день більше, ніж закинули. Сильний суперник, кадрові проблеми та цікаве суддівство. З усіма цими обставинами зіштовхнулись підопічні Наталі Каганець в першій зустрічі чвертьфіналу. Ми тяжело готувалися к этой игре, почему, в плані чого. Дівчатки поболіли, три чоловіка з основного составу боліли і так сложилось, и центральные игроки, две линейных, они плохо сыграли сегодня. Будем стараться. Нам нужно на сегодняшний день отработать броски. У нас много не попадаем мы в ворота, очень много. Криворізька команда, незважаючи на різницю в класі, нав'язала гідну боротьбу. Перспективність і характер наших гендболісток відзначив і головний арбітр змагань. Його спортивний стаж налічує близько 60 років. Дуже хорошо виглядала команда. До 19-ї минути першого тайму хазяїв площадки, ну, учитывая того, що все-таки ігроки молоді і набираються опыта, то в дальнейшем видно перспективу этой команды. Можно не сомневаться, что при поддержке, коим образом она будет дана этой команде, эта команда в скором времени может выступать и в Суперлиге. И не только выступать, но показывать довольно приличные результати. Результат першого матчу невтішний. У Херсоні криворізький клуб має відіграти 10 очок, аби пройти до півфіналу. Менше тижня лишається до матчу відповіді. Попереду підготовчий процес та робота над помилками. Денис Пляц, Дмитро Христенко, Перший міський.